Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде 100% правильно, тим більше у нас сьогодні дуже почесна гостя. Ну, власне, як і завжди. Але, повторюся, під час Великої війни, звичайно, не може бути більш почесних гостей, ніж військовослужбовці. Мені так здається. Ну, а от тим більше сьогодні у нас ну не просто військовослужбовець, хоча просто нікого і нема, але це ще й представник, точніше представниця славетної нашої 3-ї окремої штурмової бригади, тої самої, яка виступає локомотивом, по суті, зараз того контрнаступу, в якому знаходиться українська армія під Бахмутом. От, а ще, окрім цього, ця людина є істориком, вона є засновником одного дуже крутого фестивалю. Нещодавно от вони організували дуже круту виставку в Києві. Коротше, все це про пані Марину Мірзаєву, якої позивний «Мамайка». Добрий день, пані Марина. Привіт, привіт, всіх вітаю. Дякую дуже, що знайшла час, перебуваючи, м'яко кажучи, не в Києві, тим не менше вийти в ефір. Ну, я, напевно, все-таки, давай спочатку самого цікавого. Розкажи, будь ласка, от чому? Тому що вона, власне, в Києві, щоб люди знали, і якщо можна ще відвідати, то обов'язково відвідали. Розкажи, будь ласка, про виставку, яку ви відкрили, і яка вона, що вона, чому туди варто людям сходити, і що там є дуже цікаво, прошу, тобі слово. Дякую. Виставка називається, давайте почнемо з того, «В сталевих розах». Проходить вона в музеї історії міста Києва і буде до 8 жовтня. Ця фотовиставка, насправді, можна назвати цілий проект, у якому залучена, точніше, яку формує наша 3-я окрема штурмова бригада, в якій бійці, наші штурмовики, артилеристи, протитанкісти, медики відтворюють старі фотографії періоду українських визвольних змагань. Тобто задум який був? Ми брали фотографії часів Української Народної Республіки, брали фото січових стрільців, Карпатської Січі, УПА. І так само вистроювали наших бійців 3-ї окремої штурмової бригади, таким чином реконструюючи старі фотографії на сучасний манір. І протягом 3 місяців ми реалізовували цей проект, у якому хотіли показати декілька складових. Це як і тяглість поколінь, тобто що 2 століття, 1 війна, 1 ворог. І так само показати етику та естетику українського війська. Адже ми часто, говорячи про війну, акцентуємося, і правильно робимо, на боях. Ми часто рефлексуємо на подіях, пов'язаних з загибеллю, з болем, з кров'ю, потом, слізьми. І це невід'ємна частина війни, це зрозуміло. Але є ще інша сторона, яка присутня на війні, яка присутня в війську – це побут, це життя поза боями, це наше спілкування у прифронтових містах, це наші жарти, те, як ми виглядаємо, як себе поводимо. І насправді таким чином формується певна мілітарна, я її називаю мілітарна ідентичність, яка формує образ українського військового. І, на жаль, ми часто про це забуваємо, але це невід'ємна мотиваційна складова, як і для військових, так і, в принципі, для цивільних, які слідкують за українськими військовими. Те, як ми себе поводимо, яка у нас культура. І тому цей проєкт показав, ось якось воно вийшло само собою зрозуміло, хоча я, як історик, знала, що так і буде. Ось дивлячись на фотографії українських борців за незалежність, ми бачимо там надзвичайно світлі, красиві обличчя, гарно вдягнуті, попри те, що ми розуміємо, в яких умовах воювали хлопці і дівчата. І так само ми дивимось на бійців нашого підрозділу, от ми їх фіксували і побачили так само ці світлі, усміхнені обличчя, красиві зовню, бо красиві внутрішньо. І ця етика та естетика, вона дуже яскраво проступає, і ми хотіли через цей проект її висвітлити, в принципі, підняти питання з цієї
військової культури, яка зараз активно формується на полі бою, так і за його межами. Супер, я просто хотів спитати, значить, ще раз, музей історії Києва, правильно, до 8 жовтня? Так, так. Ну, тому, друзі, раджу вам сходити. У мене єдине питання, але ж ви ж експозицію нікуди не подінете, вона ж, може, ще десь буде представлена. Тобто, напевно, це ж не останній раз, коли ви цей концепт, тим більше, на жаль, він найблизько не думає закінчуватись, то я боюся, що фотографії від тебе і твоєї бойової подруги Яри ще буде дуже багато. Відповідно, я думаю, що ви це будете розвивати якимось чином. Так, ми з Ярою, крім того, що плануємо і інші проекти робити, цей проект, сподіваюсь, піде жити своїм життям. І дуже приємно, що як тільки ми почали робити це, то побачили, що багато інших військових, інших підрозділів почали на такі різні тематики робити і по козаччині, і по, там, можливо, картини, які зібрані, на яких зображені українські військові. Насправді це дуже цікаво і воно корисно як для самих військових, бо коли ми з Ярою робили цей проект, воно виглядало дуже якось так... весело на тлі всіх подій, які відбувалися. Хлопці після бойових, в час, коли або у них мали бути заняття, або ж вони відпочивали, вони знаходили ті пару годин, ми вибирали локацію, приїздили, і насправді це все відбувалося дуже-дуже смішно, бо хлопці-штурмовики починали голосити, та ні, вони так... Так військові не стоять, так вже ніхто не стріляє. Ми казали, треба для проекту, воно ж має мати якусь там ідею через саму фотографію. І я так спостерігала за хлопцями, що в якійсь мірі це був для них якийсь відпочинок, можливість трошечки відволіктися від тих страшних реалій, які їх щоденно переслідують. Також вони цікавилися тими людьми, кого вони відтворювали. Тому, звісно, що цей проект буде жити далі, і я дуже сподіваюся, що ця хвиля буде підхоплена, і насправді ідеї, як ще можна розвинути цей проект, безліч. Я щиро бажаю вам успіху, тому що мені здається, це, напевно, це так просто моє маленьке імхо, як то кажуть, це одне з найважливіших, що треба робити, тому що дійсно показувати тяглість української історичної пам'яті, що наша війна, по-перше, з Руснею, вона триває вже, на жаль, далеко не одну сотню років. І головне, що насправді у нас дуже давня, крута і одна з найкрутіших в світі мілітарна традиція. Просто Русня у нас завжди перекрала пам'ять про це. Тому ваш проект це прям супер круто, і я ще раз вас, друзі, закликаю обов'язково сходити. Тим більше, он скоро вихідні, то от не втрачайте можливість якраз от на вихідних, щоб відвідати цю виставку. Мені здається, воно того варте. Тепер хотілося б поговорити з тобою просто от про тебе, власне кажучи, бо це теж дуже цікава історія. Це великий привіт всяким дебілам, які розказують, та що там ті жінки на війні не бувають. Подивіться на Марину, які не бувають на війні. Власне, я хотів тебе спитати, ти історик, ти людина, яка там разом з своєю матір'ю придумала один з найцікавіших, на мій погляд, історико-культурних фестивалів під покровом Тризубу, який ви в Боярці проводили. З приводу українських національно-визвольних змагань. Розкажи, будь ласка, як ти попала в 3-ю штурмову бригаду, яка була твоя мотивація, чим ти займаєшся, все, що ти вважаєш за потрібне, щоб люди знали. Початок повномасштабної, зустрів мене в Боярці, і попри те, що я готувалася по-своєму, мені було важливо вивезти старі книги свої, артефакти, були зібрані тривожні ці рюкзачки, я записалася до госпітальєрів на вишкіл і думала, що в разі чого матиму якісь сертифікати, зможу бути медиком. Але війна почалася трошки раніше, а вишкіл мав бути в березні, і все пішло не по плану. І оскільки я часто кажу, що я є за переконаннями націоналістка і сповідую націоналістичні цінності, в принципі, зараз це навіть можна назвати не тільки ідеологією, а філософією життя. Ти по життю шукаєш коефіцієнт корисної дії, що ти можеш дати корисного для своєї нації і держави. Тобто в кожний відтинок свого часу, простору, цей коефіцієнт корисної дії може змінюватись. То до повномасштабної, наприклад, ми були ефективні в освітньо-культурних проєктах, вони гриміли потужно, в цьому було сенс. І я зараз бачу, що дуже багато
людей, які були на підпокровом Трезова, тепер мої побратими. Дуже багато молоді, яка виховувалась на цьому ж фестивалі. А спочатку війни, то завдяки величезної кількістю контактів займалися волонтерством, бо треба було люди, які мають знайомих за кордоном. Ми організували штаб у Львові, і фактично перші місяці війни були таким пунктом, крім своїх зборів, що допомагали іншим волонтерам з інших міст, так би мовити, доставляти посилки. Це, ну, зазвичай дрони, машини. Надзвичайно важка робота волонтерів. Я їх розумію на дуже-дуже багато відсотків, бо сама була в цій шкурі. Це іноді навіть менш вдячно, бо ти весь час на складах, на коробках, ти передаєш щось і, в принципі, якогось фідбеку, крім там, ну, там меседжу чи якусь фотографію, ти не отримуєш. Ну, це дуже складно. Але лякала мене не складність, а інша штука, що оскільки я історик за фахом і націоналіст, і вже коли кацапи відійшли з Києва, коефіцієнт корисної дії моєї був, ну, не настільки, на мою думку, корисний. І я шукала себе у війську, почала приходити в військові вишколи, хотіла дуже сильно мобілізуватися, але знов таки мобілізуватися так, щоб максимально приносити користь, бо як... Зрозуміло, жінка в армії, ти маєш прийти не тому, що я ось жінка, і я хочу, і от я така смілива, класна, візьміть мене, там, у мене гарні очі, і я взагалі зараз тут всіх порву. Насправді це не так, армія – це зовсім інший вимір, де крім того, що ти маєш мати якісь там фізичну підготовку, це має бути якась внутрішня стійкість. І я вважаю, що для жінок це особлива має бути стійкість. Ти потрапляєш до чоловічого колективу, середовища, і ти маєш там залишатися ефективною, мати так само повагу, здобувати її, і ти маєш професійно виконувати ту чи іншу роботу. Ці пошуки мобілізації були дуже кумедними, я не знаю, багато дівчат в мене питали про те, як я потрапила до війська. Насправді це були і військові вишколи, і курси снайпінгу, і потім я хотіла йти в аеророзвідку, але потім влітку в Києві ми повернулися з мамою з чергової з поїздки на фронт, ми волонтерку возили. І я зустріла своїм другом Олександром Алфьоровим, який тоді служив в ССО «Азов». І от він мені так по секрету сказав, що ось формується от така то нова бригада, третю штурмова, ти не хочеш до нас. І, ну, запропонував іти в морально-психологічне забезпечення. І я така ще починаю вагатись, та ні, я ж проходила вишколи, та ти що, я хочу там, ну... Почалося багато воювати. Ну, коли ти не був в цій всій структурі, ти от, ну, до кінця цього не розумієш і не усвідомлюєш, як ти себе там, де ти будеш більш корисний. Але все ж таки, оскільки Олександр Алферов мій хороший друг, він дуже довго вів зі мною розмову, він запропонував, каже, давай ти почнеш з того, що ти вмієш найкраще, це спілкування з людьми, це популяризація історії, що от наша бригада сповідує націоналістичні цінності, треба якось хлопців мотивувати, бо ця війна не на місяць, не на два і, можливо, не на рік, і треба, щоб ця робота робилася. І таким чином я потрапила до 3-ї окремої штурмової бригади, до відділу МПЗ, тобто морально-психологічне забезпечення бригади. І, ну, перший час знайомилася з армією, знайомилася з структурою, знайомилася з нашими штурмовиками, аби у них, знов таки, мати якусь довіру, аби прислухалися до твоїх там думок, підтримували твої проекти, ідеї, доводилося разом із ними переживати моменти там побуту, моменту там полігону, відповідно якихось спільних занять, тренувань. Ну і вже потім, коли ми виїхали на Бахмутський напрям, я зрозуміла, що, мабуть, ось це МПЗ, воно має трошки інші виміри, ніж я, ну, я собі уявляла, і мені здається, як більшість людей це уявляє, бо... Політрука уявляють, да? Політрука, що це, ну, щось прийшов з листу.
Точком вичитав, а там по документам працюєш. Насправді ні, бо звісно, що там публічно ніде не пишеться про якісь складнощі, нюанси бригади. Всі слідкують. О, там звільнили один населений пункт. Ура, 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 там які молодці. А за цим всім стоїть місяці важкої роботи, втрат, важкі бої, і якось цим треба працювати. І працювати з головами, душами людей. І тут все на межі. І психологія, і ідеологія, і пропаганда. І те, що ти маєш бути дуже близьким для побратимів, знов-таки розділяти з ними всі їхні виклики, не сидіти десь умовно, не знаю, десь далеко і звідкись їм там надсилати, не знаю. Сьогодні день народження Романа Шухевича, типу, ура-ура-ура, побіжали на посадку, ну, типу, будьте як Шухевич. Ну, насправді воно так не працює. І ну, моя робота, і, зокрема, полягає в тому, щоб аналізувати, надавати хлопцям мотиваційні меседжі, ну і головне бути з ними поруч, щоб вони відчували, що ти можеш приїхати до них і на бойові, ти можеш бути з ними на позиціях, ти розумієш так само, що таке обстріли, та ти можеш сповна не розуміти їхній біль, пережиття під час конкретного штурму. Але в процесі роботи всередині бригади, в процесі спілкування, вони починають тобі довіряти, розповідати, і ви можете разом приносити більше користі, більше ефективніше працювати і боротися з власними травмами. Бо насправді, коли ти дуже довго знаходишся в цих умовах війни, і потім ти їдеш в цивільне у відпустку, ну, в тебе все перевертається. І треба якось хлопцям пояснювати, для чого ми боремося, задля чого ми живемо. І з особовим складом працюють на всіх рівнях, від взводу, роту, батальйону до бригади. І, на мою думку, цей досвід мають переймати інші підрозділи Збройних сил України, аби так само працювати з своїм особовим складом. Слухай, от дуже цікаво, я зараз задам тобі найбільш тупориле сексистське питання, але повір мені, більшість ідіотів, які все одно його задають, тому, слухай, я зараз не від себе, а від ідіотів. Окей. Okay, yeah. Просте питання, дивись, чи ніколи не було проблеми, що типу, перед здоровими, брудними, тільки з бою мужиками приходить красива дівчина і починає їм розказувати про те, що їм не боятися? От ніколи не було цієї проблеми? Коли я приїхала тільки на полігон, хлопці вже були, і перша моя лекція для них була, я мала розповідати про героїку в історії України. Перша лекція була у нас у першому штурмовому батальйоні, де хлопці, хто ветеран полку Азов, хто в ССО Азов був, хлопці пройшли Запорізький напрям. І тут я приїжджаю, дівчинка, і дивлюсь, на них там рота стояла і маю їм щось розказати. От, власне. Чесно, я думала, що це буде моє фіаско. Я так розхвилювалася. І я їм кажу, так, пацани, я хвилююся. Я насправді розумна, це я так виглядаю. Ну це от, зразу ти це підкупила, 100%. Оце цією фразою, точно. Почуття гумору. Тобто вони можуть спочатку не сприймати тебе всерйоз або там підколювати, там, що я, коли в нас не було води на хаті, чи якісь умови, і я в тазіку мила голову, чи десь намагалася підфарбуватися, і хлопці з мене жартували, то я кажу, що ви жартуєте, давайте помагайте мені красоту наведіть. І що, помагали? Так. Да. Мені здається, що тут треба просто прийняти як ти, ну, свою поведінкову норму. Мені важливо, щоб до мене ставились довірою і мене поважали. Для цього іноді десь треба пожартувати, десь треба, якщо відчуваєш конфлікт, там, ну, зазвичай працюю в колективах, бачу, хтось не дуже сприймає, індивідуально підійти, поспілкуватися,
просто ближче познайомитися, щоб людина зрозуміла, що ти там не просто якась там симпатична дівчинка, яка приїхала зараз тут розказувати вам про внука, а що, да, що я так само ваш побратим, що у разі чого я буду поруч з вами, не та людина, не той, а опиню. Різне може статися в житті, що ось ми можемо опинитися пліч-опліч в якійсь критичній ситуації, і ми маємо мати довіру. Тому на початках, можливо, хлопці ж вже зараз мені не зізнаються, як вони до мене ставилися на початках. Але з часом якісь такі моменти пройшли, і зараз там, о, наша мамаєчка, вчителька, ідеолог, пропагандістка, як тільки не називають, дуже важливо просто не боятися бути з ними, максимально включатися в їхні якісь процеси навчальні, тобто розуміти їхню мову. Тобто я ж не можу говорити суто про історію, мені треба знати, в принципі, і розбиратися і в техніці, і в зброї, і що по них прилітає, і частково розуміти, коли вони описують свої бої. Один з моїх напрямів роботи – це записи історії бійців. Я маю на меті створити як такий архів, літопис бригади, в якому зберігати ці емоції, ці думки людей, бо я завжди кажу хлопцям, якщо ви не будете зараз розказувати свою історію, то приїде хтось і напише її за вас. Тому давайте зробимо так, щоб ось ця ваша думка, вона жила, і я тут і знаходжуся, аби допомогти вам її популяризувати, щоб, ну, я собі пообіцяла колись, як і ветеранам УНУПА, що розповім їхню історію. Так само я обіцяю пацанам, що ну, фактично, мій сенс життя доповнився, крім вивчення історії, ще бажанням і прагненням, і, в принципі, тим, щоб про цих хлопців завжди пам'ятали і говорили. Ну, і вже на теперішній час, звісно, мамайка своя людина. Ми спілкуємося, якщо є якісь недорозуміння, це все, так би мовити, вирішується, це проговорюється. Є величезна підтримка командування, офіцерів, сержантів, і це так само додає авторитету, коли приходить не просто мамайка, ну там де-то со штаба, мамайка прийде, щось умне почитає. Ні, раз на лекцію, наприклад, присутній ротний або головний сержант, і він своєю присутністю і включеністю демонструє важливість тих чи інших меседжів. І у нас нема такого, що я приходжу і їм нав'язую якусь думку. Я завжди кажу, що я людина, я можу помилятися, або ж ви люди, ви можете мати іншу думку. І ми практикуємо як такі дискусійні клуби, ми часто обговорюємо про те, яке буде наше майбутнє, якими ми будемо ветеранами, хто чим хоче займатися далі, що є перемогою. І, ну, такі речі формують ось цю елітарність. Це елітарний підрозділ, де кожен із бійців особистість, і якщо правильно це підтримувати, то хлопці генерують класно, ну, від, умовно кажучи, їхнього контенту у соцмережах до якихось їх власних проєктів. Є люди, бійці, які хочуть писати книгу і пишуть її. Хтось там створює музику. Тобто такі речі потрібно підтримуватися, аби знов-таки показувати, що в армія це, як мені часто казали, що, ну, от підеш в армію, деградуєш. Або нещодавно я виступала в школі, і одна дівчинка, школярка, щось ми обговорювали з ними про важливість навчання, задля того, аби не бути дурними, аби вами не маніпулювали. І ця дівчинка, видно, несвідомо сказала, що, ну що, неосвічених людей відправляють під Бахмут. Жесть. Ну це ж от тупо найгірше, що можна. От звідки у них це в голові? Ну, від батьків, само собою, це ясно. Ну, дитина пожартувала, невдало пожартувала. Звісно, що ми це проговорили, я їй пояснила, що так говорити не можна. У мене побратим, ми коли з ним пересікаємося, десь там пішли каву поп'ємо, про Ніцше говоримо, в принципі, про філософію. Це там людина, з якою можу говорити про філософію тут. Я не знаю, де я в Києві з ким можу так обговорювати дані теми. Або ж є ще один побратим, він там бізнесмен, я, ну, тому не розумію, в нього якісь там підприємства, величезні, як
підприємства, на яких велика кількість працює, хоча сказати, особового складу. От вона деградація, от вона деградація. Це профдеформація. От, власне, ти розказувала про цей епізод в школі, коли дівчинка видала, що, значить, просто дурних людей всіх забирають, відправляють на Бахмут. От, будь ласка, продовжу цю історію, бо мені, чесно, дуже різануло теж по вухах, прям жесть як різануло. Ну, тут в цьому і є проблема, що часто армію військових ось змальовують, що от будеш там, мовно, погано вчитися, чи там якісь непутящі, то ти підеш в армію. Скажу, що коли там я теж мобілізовувалась, мені казали, що ось там з твоїми знаннями ти можеш бути ефективніша десь там деінде. Навіщо тобі туди йти? Ну, по великому рахунку, що ти там можеш зробити? Але потрапивши в 3-ю окрему штурмову бригаду, і, в принципі, я хотіла потрапити в бригаду, де сповідують азовські цінності, націоналістичні цінності. До речі, в Азові були не МПЗшники, а такі собі хорунжі, це називалось, хорунжа служба. Це люди, які безпосередньо ось займаються тим, чим я займаюся тут в бригаді. Це ось це наповнення особового складу якимись такими цінностями, аби... Звісно, що там кожен пересічний наш там боєць, штурмовик, там не розкаже повністю лекцію про Унта УПА чи там біографію Степана Бандери, але він розуміє, хто це такі, хто ці люди, і розуміють, що таке нація, що таке націоналізм, можуть окреслити своє якесь бачення. І ми побачили знов таки результат роботи тих самих хорунжих, в принципі, ось цієї філософії бригади з азовськими цінностями. Полк Азов, це оборона Маріуполя, всі були захоплені звитяглою хлопцю, їхньою жертовністю, самовідданістю. Ось те, що вони зробили, в принципі, я не знаю, хто інше зміг зробити те, що зробили вони. І знову таке, це сталося тому, що з хлопцями працювали. Працювали мотиваційно, працювали, в них була добра фізична підготовка, постійні тренування. Це певний комплекс. І це важливо також розуміти в контексті того, що в армії є дуже багато освічених людей, дуже розумних. Дуже важливо розуміти, що в армії немає там хороших чи поганих професій. Тобто ти маєш просто фахово виконувати свою роботу, аби там, не знаю, штурмовик пішов на штурм. Існує безліч служб, які супроводжують цей штурм. Це люди, які там забезпечують і аеророзвідку, і підвіз БК, це і там і медики, і логісти, і людина, яка готує їжу штурмовикам, людина, яка займається документами, аби штурмовик отримав зарплату. Тобто це величезний механізм. І будь-яка людина з різними, так би мовити, професійними навичками може увійти в цю систему, її покращити і, так би мовити, буде відчувати себе потрібною. Мене, до речі, часто там запитували, чи там, ну, там не гризе, там бойові, не бойові. Очевидно, що найважкіше це усвідомлення, коли там твої побратими йдуть на штурм, у бій, ну, це, мабуть, не передати ці відчуття, бо я людина надемпатична, дуже швидко знаходжу спільну мову, зав'язую дружбу, спілкування з нашими хлопцями. І це є постійні важкі переживання, але аби не вдаватися знов-таки в емоції, треба просто виконувати якісну свою роботу. І якщо кожен на місцях, умовно, в армії, да, або ж той, хто мобілізовується, знаходить своє місце і професійно, класно виконує цю роботу, ну, підрозділ починає круто функціонувати. І це так само треба популяризовувати, те, що кожен має знаходитися на своєму місці. Постійно тренуватися, постійно вдосконалюватися, розвиватися. І таким чином ми будемо бачити дуже-дуже багато результатів. Добре, тепер такий от момент ще хотів, дуже неприємне насправді питання, просто тим більше у вас достатньо дійсно свій підрозділ окремий великий, який до своїх загиблих ставиться, напевно, так, як мало хто ставиться, але все ж таки це, власне, одна з тих частин роботи, які виконують люди, які займаються саме МПЗ.
Як от, ну, от, ну, як повідомляти родичам загиблих? Ну, тому що все одно ж офіцер чи представник бригади має бути при цьому. От, як це відбувається, якщо це не якась там закрита інформація? Тому що це, напевно, один з найтяжчих моментів в роботі твого, от, власне, те, чим ти займаєшся, твоєї частини роботи. Ну, насправді ні. У нас для цього існує патронатна служба. Та у нас є окрема, до речі, це теж дуже крута, умовно, ініціатива створення патронатки, яка займається загиблими, пораненими сім'ями загиблих, які надають там допомогу, консультації, і що важливо, проводять церемоніал. В якійсь мірі ми іноді долучаємося до церемоніалу. От, якщо бачили фотографії, коли наша бригада виїздила на бойові, ми спалювали дракар. Це День мертвих, це було вшанування всіх загиблих наших побратимів. Є ось такі великі церемоніали, які влаштовують і патронатна служба, і наша служба. Це, ну, в якійсь мірі додає всім, ну, це таке, тут я не можу передати це відчуття, коли тисячі твоїх однодумців, твоя ось ця велика родина, всі в один голос читають молитву українського націоналіста. Ну, це, от я говорю, в мене мурахи йдуть по шкірі. Є менші церемонії, які організовує безпосередньо наша патронатна служба, пов'язана із похованнями наших загиблих побратимів. Це обов'язкове читання, знов-таки, молитви українського націоналіста, це й певна присутність побратимів наших, представників від бригади, аби сім'ї, друзі, ну, відчували і бачили, що ми дійсно намагаємося і робимо себе, пам'ять про наших загиблих друзів, вона продовжувала жити, бо знов таки, як бригада, яка сповідує певні націоналістичні цінності, у нас є ось це розуміння національної ідеї, яка сформована ще Тарасом Шевченком, і мертвим, і живим, і ненародженим. Тобто наша боротьба, наша війна, вона базується на цих трьох стовпах, що і мертвим – це наша героїка минула і сьогоденна, це наші загиблі друзі. Живим – це очевидно, що ми боремося за сьогодення, за той лад, який, і за ту правду, яка має панувати сьогодні, і ненародженим – це ті прийдешні покоління, нащадки, яким дістанеться в спадок ця держава. І ось ми розуміємо, що від нас залежить не просто якою за територією ця держава їм залишиться, але якою вона буде за змістом. Тому ми намагаємося в усьому вкладати певну ось цю просвітничку, можливо, десь ось такий якийсь характер, який, ну, от, допомагав би і нашим бійцям, і їхнім оточенням відчувати, що у цій війні і наша присутність у цій війні, у цьому всьому є сенс, аби ніхто не відчував себе покинутим. Мабуть, найважче і найжахливіше – це коли ти втрачаєш сенс своєї боротьби, сенс свого життя і не бачиш підтримки. Ну, тоді це велика проблема і насправді доводити до такого не можна. Постійно треба ось працювати над мотиваціями. Навіть у найскладніший час, у найважчий, у найболючіший – все одно розуміти, для чого ти ось тут зараз знаходишся. Зрозумів. Добре, так тоді давай на секундочку ще повернемося до, скажімо, тих реалій роботи, яких конкретних. Це насправді ти не уявляєш. Насправді ті люди, які виконують твою роботу, дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю і розказувати, як про що вони спілкуються, насправді. Тому це прям дуже цікаво. Такий момент, от дуже цікаво. Ну, не можеш не відповідати, звичайно, якщо не захочеш, але все ж таки, враховуючи, що це точно через вас має проходити. Ну, чи бувають випадки в вашій дійсно елітній бригаді, яку всі там обожнюють дивитися відео через шурма чергової посадки, як ваші хлопці працюють? Чи бувають моменти, коли от потрапляють до вас люди, які не хочуть воювати, чи які, наприклад, умовно кажучи, кажуть, а я не хочу там? Ну, то ти розумієш, що маю на увазі. Таке буває у вас взагалі? Таке, в принципі, можливо? Ну, тут навіть, можливо, не хочу, а
Ну, знов таки, небажання воювати є на то там певні причини. Та людина або боїться. Ну, наприклад, бо... не хоче. Та, ну, будь-які то... причини, да. Хоче, та. Ну, тут треба розібратися в першу чергу, чому, що у людини викликає страх. Якщо людина боїться просто і страшно, то з нею можна працювати, тренувати, з нею можна говорити. Насправді, коли от ми тільки створювали бригаду, ну, створювалася бригада, то було багато людей, які трошечки, мабуть, відрізнялися від тих там старих азовчиків, від тих, хто в ССО АЗОВ прийшов, чи хто прийшов в Центурію. Ну, вони, тобто, були мобілізовані, і теж було якесь переживання, що чи вільються вони в колектив, як вони себе будуть проявляти на полі бою. Але тут треба віддати належне нашому рекрутинговому центру, віддати належне всім навчальним центрам, ту, яку підготовку проходять хлопці. І ось ми побачили, що за час от просто перебування в нашому колективі, за час тренування люди змінюються. Їм починає подобатися ідентифікувати себе з нашою бригадою, їм подобається бути частиною цього колективу. Той страх, який є, він нікуди не дівається. Але от я пам'ятаю один мій побратим, він дуже, ну, приховано, він мав страх, він це не розголошував, він дуже сильно боявся забоятися, навіть отак. Але він настільки, от тут атмосфера в колективі двіжова, своя. От у тебе немає умовно там вільного часу на дурні думки. Ти постійно тренуєшся, чимось займаєшся, кудись їздиш, щось ви вирішуєте. В тебе просто тупо немає на якісь дурні думки часу. І потім в якийсь момент X, коли тобі треба прийняти рішення, поїхати на виїзд, чи от щось зробити, ти це робиш, можливо, у тебе є страх, але ти настільки вже прив'язуєшся до цих хлопців і дівчат, що, ну, ти не можеш їх підвести. І ти береш відповідальність, пробуєш, вливаєшся. Таким чином дуже багато хлопців, які попервах переживали, вони переступили через це у зв'язку з тим, що вже мали хорошу базу підготовчу, їм подобалась атмосфера, вони тягнулися до наших командирів, сержантів. Це дуже важливо, щоб ті, хто приходять в підрозділ, вони бачили для себе якісь авторитети, приклади для наслідування, оскільки у нас, ну, майже всі сержанти і командири мають бойовий досвід, прийшли з піхоти. Вони вміють підібрати якось так слова до своїх бійців, до рядових, що ті, ну, починають потроху-потроху вливатися і от стають отими штурмовиками, які ми бачимо у нас на відосиках. Звісно, що якщо людина там, ну, не виходить у неї там штурмувати, є безліч інших занять, якими вона може займатися. Знов таки, це підвіз БК або ж там, не знаю, робота там логістом. Якщо в тебе там щось не виходить, ти можеш про це зізнатися, і тобі просто знайдуть, чим ти можеш там іншим, умовно кажучи, що ти можеш інше робити. Тому якось так. Перша підготовка, тренування, оцінка, і далі вже, ну, по ситуації. Це, знов таки, з мого спостереження і з того досвіду роботи з особовим складом. Ну, я розумію, звичайно, що ти не будеш критикувати своїх колег з інших підрозділів, це очевидно, це не етично, ну і само собою, це дійсно не варто часто виносити на загал, але, ну, скажімо так, з того, що ти можеш сказати. Ну, тому що в мене, якби, свого досвіду вистачає спілкування з дуже різними бригадами, з дуже різними підрозділами, з дуже різними твоїми колегами, офіцерами, солдатами МПЗ. Ну, скажімо так, якщо дуже оптично сказати, дуже по-різному побудовано в різних бригадах, скажімо так, ця робота. І тому у мене от є до тебе питання. Ну, але при цьому, от якщо говорити про 3-ю ШБР, то всі кажуть, а, ну да, у них же ж там все класно, там, тільки спитай. Я от просто хочу зрозуміти, от з твоєї точки зору, ти ще й не офіцер, до речі, якщо вже на то пішло,
А що заважає приблизно по такій же структурі, як побудована ваша служба, побудувати, наприклад, в будь-якій іншій бригаді, там, особливо там, де це не на супервисокому рівні? В чому проблема? Зараз я сформулюю. Мабуть, просто в бажанні і в присутності ініціативних людей на місцях. Є якась така, можливо, я неправильно скажу, ось це залишки на шаруванні радянської армії. Ось це згідно, відповідно. Статут. Ініціатива наказуєма і так далі. Тобто, мені здається, що проблема, що мало ініціюють мої колеги на місцях. Але разом із тим, наприклад, у мене для своєї роботи дуже комфортні умови, бо мене підтримують там командири, сержанти, і дуже серйозно ставляться до моєї роботи. Я ніколи не чула в свою адресу, що я якоюсь там фігньою страждаю, чи це не потрібно, чи це не важливо. Хіба що мені могли сказати, що на це поки немає часу, але ми, от як тільки там після бойових чи ось інтенсивні тренування закінчаться, ми починаємо всю роботу, яку ну, ти робиш. Ми її включаємо в свої процеси. Я вважаю, що все ж таки моїм колегам в інших підрозділах треба зосереджуватися на якійсь певній власній ініціативі, пробувати працювати з особовим складом, і домовлятися з командуванням, пояснювати командирам, чому це важливо, переконувати їх, що з бійцями потрібно говорити, бо більше бійців треба вислуховувати. Те, що кажуть, ось є психолог. Ну, знов таки, тут теж треба розуміти специфіку бійців, чоловіків. Ну, ти лівій людині не зможеш одразу все пояснити, розказати, вивалити душу. Тобто ти маєш, ну, цей психолог має проживати, умовно кажучи, з цими бійцями їхнє життя, аби вони почали там їй або йому довіряти. Тому мені здається, що просто не вистачає бажання, ініціативи щось змінювати і робити. Всі звикли, що от є, от як написано, так і робляться. От створюється патріотичний куточок, от на цьому і хватить, і до побачення. Які проекти, які фотографії, які там, не знаю, хорунжі служби. Ну цього ж не існує, воно ніде не написано, то чому ми будемо це робити? Ну, насправді, це, в принципі, проблема не тільки армії, але і нашого суспільства, що дуже мало ініціативних людей, які готові брати відповідальність на себе, які готові домовлятися і хоч щось робити спроби. Я, коли була в Києві, відкривала цю виставку, заходила до якогось інституту, там були МПЗшники, студенти. Оскільки я приїхала, я 5 місяців не була в Києві, то приїхала і на наступний день одразу на цю лекцію. Я навіть не сильно запам'ятала, до кого що, але були студенти МПЗшники, і я їм пояснювала, ну, розповідала нашу роботу, казала, що ось та МПЗшники мають дуже-дуже багато документів, є дуже багато відповідальності, але в тебе завжди є вибір. Або ти, не знаю, зайвий час поспиш, або, ну, не знаю, повтикаєш там в телефон, або ти сядеш в машину і поїдеш до пацанів на хату, або зідзвонишся і приїдеш там, не знаю, до артилеристів важко, у них дуже багато роботи, ну, приїдь до них на вогневі, оціни їх морально-психологічний стан. Або ти умовно жертвуєш своїм сном, своєю можливістю якимось відпочити, ти ініціюєш якусь таку роботу. Якщо людина починає це робити, пробивати, і воно приносить результати, воно 100% приносить результати, і воно видно, наскільки люди змінюються в цій роботі, наскільки круто, коли ти бачиш гарні стосунки всередині підрозділу, теплі. Тобто, ну, в мене думка, що просто
не хочуть, лінуються, бояться. Я зрозумів. Да. Ну і напевно, щоб підсумувати нашу з тобою, ну на мій погляд, дуже цікаву бесіду, бо я ж кажу, мені дуже важливо, щоб говорили саме військовослужбовці. Чому? Тому що, на жаль, одна з найбільших проблем, це моя особиста точка зору, скажімо так, в принципі, нашої державної зараз умовно комунікації є те, що у нас про війну постійно говорять дуже багато людей, які до війни не мають жодного стосунку. І тому вони не можуть розказати про те, що там відбувається, тому що в них там нема. Тому вони можуть ліпити будь-яку срань, тому що вони там не були, вони не бачили цих людей, вони не дивилися їм в очі. Вони просто не уявляють, що там відбувається. Тому вони можуть ліпити якусь абсолютно дурню, там а-ля Олю, ура, ми побіділи. Ну ладно. Тим не менше, от до тебе особисте питання, дуже цікаво, просто ну от якийсь, ну, найбільш якийсь такий момент з твоєї всієї діяльності вже в третій штурмовій, який от найбільше тобі запам'ятався, неважливо там позитивний, негативний, будь-який, але от який для тебе це просто якийсь, ну от напевно, момент, з яким ти до самої смерті не зможеш це забути. От що це було? Та я не знаю, їх так багато. Ну вибери найбільший. Напевно, тоді. Вони пов'язані... Тільки зі смертями? Ну, да, найболючіше – це загиблі. Це те, що ну, дуже складно розуміти, що ти там приходиш працювати в аудиторію і когось бракує. І ну, на їхні місця приходять новенькі, і там у них так само гарячі очі, і ти маєш десь ось оцей біль. Ну, ти не маєш права на них транслювати цей свій біль, і ти його просто десь в собі приховуєш, десь, можливо, там я на папір це все виливаю, пишучи. Але... Не знаю, яскравих моментів, та багато. Я, крім того, що можна згадувати якісь, як і будь-яка війна згадується, біль, смерті і так далі, дуже багато згадується якихось смішних там моментів, як де під обстріл попали, як хто по-дурному себе повів, що в цей час говорили. Але найбільше мені, мабуть, запам'ятовується це те, що мої побратими ніколи от не дають мені сумувати. От, ну, якщо воно не аргументовано там загиблими, от будь-яка людина має ну, якийсь поганий, хороший настрій, або сумний настрій, от не викликаний нічим. І тут така підтримка колосальна, що ось щось відбувається, будь-що, навіть там я виклала якийсь там сторіс в інстаграмі, і там хлопці чують, що в мене сумний голос. І одразу, що сталося? А ну скажи, хто тебе образив? А давай ми що? Ну і просто починають докопуватися до цієї. Ну, і от для мене це настільки, мабуть, цінно. І я бачу, що це не тільки відносно мене, це ставлення, в принципі, у нас один до одного, що ми дуже переживаємо, відчуваємо, коли комусь погано, або я не знаю, мені сьогодні там подумався, що ось мій побратим згадався, я знала, що він пішов на штурм, я одразу йому пишу, привіт, привіт, ти що, ну ти де там, та все нормально, не панікуй, я повернуся, все добре. І мабуть, мені запам'ятається це тепло, що от, у нас формується якась ком'юніті, ось ця така міцна дружба, що навіть попри те, що ми там їдемо в відпустки, чи я їздила на виставку відкриття, я не знаю, мені, мабуть, півбригади написала за відкриття виставки, хоча я не вважаю, ну, ця виставка їм була присвячена і для них, і про них, але ну, хлопці настільки підтримують і не є жадібними на якесь добре слово, це як і просто бійці наші, так і командири, щоб написати, похвалити, і ось ця доброта. Мені би дуже хотілося, щоб ось це тепло, воно якось поширювалося і на, ну, на суспільство, бо знов таки, звикшись тут, що тебе з усіх сторін там є підтримка, що ти радієш кожному життю, що там хтось не забаранився, ти не забаранився, і ви ну, просто ловите моменти щастя, ти там, не знаю, приїздиш в Київ, а та бакасірша в супермаркеті накричала, таксі спадряла, все такі нервні, всі рутнуть. Думаєш, куди я потрапила? Жесть.
Ой, Боже. І оце, ну, треба вчитися ось якихось таких позитивних моментів і, можливо, переймати якісь такі досвіди, програми. Ну, і, в принципі, і проєкт в «Сталевих грозах», от чим мені зайшла оця фотовиставка, що було багато як військових, так і цивільних. І я звернула увагу, що ось ця прірва, вона на якийсь момент зменшилася. Цивільні там ходили, там підходили, обіймали військових. Наші пацани, які зазвичай такі, як йожики, розквітали в тій увазі. Ну, це дуже добре. Тому, друзі, я тобі дуже дякую за дуже цікаву бесіду. Дякую за цю виставку. Друзі, до 8 жовтня вона ще буде діяти в Музеї історії Києва. Сподіваюсь, вона ще буде розширена і буде ще багато інших таких проєктів. Дякую тобі дуже, бережи себе і дякую тобі дуже за те, що ти робиш. Це Марина Мірзаєва, солдат 3-ї окремої штурмової бригади, людина, яка займається морально-психологічною підтримкою бійців. Ну, ви самі все чули. І розумієте, наскільки важлива ця робота. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.